Чи може патріот України не знати української мови? Ну, має вивчати. Ти казав, що твоя мама російськомовна в побуті. Вона старається говорити українською. Угу. Так. Як ну, вона, я просто от з російськомовної родини. І ми вчився в російськомовній школі. При цьому у нас були багато вчителів, які проукраїнсько налаштовані завжди. І там, коли ти заходиш в школу, я заходжу в школу, і там великий напис «Гордість бути львів'янином». Тобто навіть не дивлячись на те, що от це як національне меншинство, все одно там якби є оці патріотичні налаштування. Ну, я завжди себе позиціонував українцем, не дивлячись на те, якою мовою я спілкуюсь. От, але все одно з морально-етичних міркувань я перейшов на українську мову. Себто, чи правильно я зрозумів, що справжній український патріот, він все одно мусить вивчати, намагатись, знати, принаймні, і повертати. Справжній український патріот немає ніколи, якщо людина намагається з російської мови перейти на українську, немає його підйобувати. О. Оце дуже сильно важливо. Тому що це в дев'ятому колі пекла, от коли ти підйобуєш за слово там олівець, да, якщо російськомовний українець хоче перейти на українську мову, і ти його починаєш підйобувати за слова, які він неправильно говорить, то ти от сука паршива. Олів'єць, так. Це такі, знаєш, канапка з олів'є. Не можна, мова політкоректності має бути. Олів'єць.